Привіт! Мене давно тут не було. Це продовження нашої подорожі з Грузією. Лишайтеся з нами, далі буде цікаво. Але тбіліське метро ніяк не псує враження про місто, про країну. Це дуже схоже на наше метро. Приїжджає. Ну, така от штукенція. Так що все, в принципі, як в Києві. І нам сьогодні подарували кавові білі, чи якось так. Далі ми рушили в інше місто, першу столицю Грузії, а саме місто Мцхета. Вирішила показати подрузі вже старі місця, де колись я була. Це фортеця Бебріс-Цихер. Вона знаходиться в самому місті на березі відомої річки Арагві. Насправді види навколо вражають. Це археологічна пам'ятка, яку постійно реконструюють. Потім ми їхали до одного з найдавніших храмів Грузії, назва його Джварі, що в перекладі з грузинською значить «хрест». З 1994-го він внесений до об'єкту світової спадщини ЮНЕСКО. Храм розташований на скельному виступі гори Армазі. Також біля монастиря є оглядовий майданчик, де ви можете побачити злиття річок Арагві і Кури. Зеглі, гамарджоба. Чемі, зеглі, гамарджоба. Рогорхар. Ті. Гаргат. Після Мцхети ми повернулися і просто гуляли містом. Місто Тбілісі – це місто собак і котів. Це надзвичайно круто бачити таку кількість тварин на квадратний метр. Далі ми зустріли Каху Каладзе, колишнього гравця київського «Динамо» і сучасного нинішнього мера Тбілісі. Подякували йому за гру в київському «Динамо», побажали гарного вечора і передали величезний привіт з міста Києва і України. Ой, це відео. Тбілісі, Ксюня. Thriller. Дивіться, а там саме ось така манюня, гарнюня. Просто, да. Блін, Тбілісі. Хочеться завжди спитати Тбілісі, чому ти такий красивий, чому ти такий романтичний, чому ти такий неймовірний, чому ти такий вражаючий зі своєю доброю, прекрасною душею. Далі ми пішли годувати собачок, нагодували, і вони щасливі, як ви бачите. І також прогулялися вечірнім містом, находили дуже багато кілометрів, ноги відвалювалися, але ми були щасливі і танцювали. На наступний день ми поїхали подивитися ще одну пам'ятку міста – меморіал історії Грузії, з якого відкривався вражаючий вид на Тбіліське море. Цей меморіал був створений майже 20 років тому грузинським скульптором Зурабом Церетелі. Вже гігантський монумент, який можна роздивлятися, мені здається, годинами. І тут настільки ідеальна температура, що можна тут лишитися аж до самого вечора, тому що тут вітерець, тіньок і все, що для щастя потрібно. І якщо вийти з цього зараз монументу, то тут відкривається надзвичайно крутий і дуже гарний вид на Тбіліське море. Дуже красиво. А ми на Мальдівах. І тут знімали кліп в Завгребі. Дуже мало хто з туристів доїжджає до цього місця, тож якщо ви будете в Тбілісі, місце просто must have. Види, які затамовують подих, і дуже сильно хочеться зупинити час і побути в цьому моменті. Нащо їхати в Батумі, коли в Тбілісі теж є море? Майже на Мальдівах. Міні. Сад Шеварднадзе. Ламазі квавелебі. Я, звичайно, не ботанік і, типу, до цього, в принципі, як то кажуть, російською мовою равнодушна, але це дуже красиво.
просто вообще. Це ж все людськими руками зроблено. Це просто стільки любові і стільки праці до цього всього потрібно мати і бажання це все робити. Це навколо світ сильно зелений. Це не пропаганда Зеленського. Це просто все зелене і все. Здається, після такого можна стати реально ботаніком, закоханим в природу і просто оці всі росточки, і ставати такою справжньою дорослою жінкою, незалежною такою, з любов'ю до якихось рослин, пересаджувати їх і, коротше, кайфувати. Поєднуватися з природою, з такими гарними квітами і просто нема слів. Ну, коротше, ми і чорнобривці. Як на ці чорнобривці погляну, бачу матір стареньку. Сір стареньку, та руки твої, моя нене, та-да-та-да, чую, рідненька, Боже. Боже, навіть чорнобривці є у Грузії, в Тбілісі, це просто ціле поле, розумієте? Це надзвичайна краса, просто нема слів. І ще просто якісь рожеві квіточки, Господи. Господи, я не ботанік, але це мені подобається. Я б взяла кожного по одній штучці додому. Забрала би просто. Потому что я верю в чудеса, потому что я верю в чудеса, да потому что я верю в чудеса, потому что я верю в чудеса. Мещері гварди, а я священник гварди. Хуелак завиченка, моах цендрес, да потому что я верю в чудеса, потому что я верю в чудеса, да потому что я верю в чудеса, потому что я верю в чудеса, да потому что я верю в чудеса, потому что я верю.